Вже до завершення іде навчання в школі. 11 років я тут був і жив. Тепер скучати буду я за всім. За школою і вчителями, за класом, партою своєю, а особливо за вами, однокласники мої. Я вдячний долі, що міг навчатись з вами, радіти і сміятись, разом по шкільній стежині йти. Спасибі, рідні, вам за те, що ви такі чудові у мене є.